Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, 5 лютого, як ви бачите, за вікном яскраве сонечко. Правда, сильний мороз і багато снігу, але добре, коли пару днів є і зимньої погоди, тому що коли в нас було просто пасмурно і дощ, було набагато холодніше. У мене звичайні проблеми, як у вас. Вчора в нас було аварійне виключення, в нас вибило трансформатор, ми сиділи весь день в морозі без світла. Рятує тільки те, що в нас є генератор і зарядна станція. Не знаю, чи в цьому відео, чи в якомусь іншому, я про неї вам детальніше в влозі розкажу. А зараз, поки хороша погода, я вам рекомендую, якщо є вихідні, є вільний час, виходити на вулицю і гуляти. Це дуже сильно допомагає, особливо, коли багато стресу, в новинах дуже багато поганих новин, то прогулянка трошки відволікає і допомагає. Ми йдемо з Лізою до бабусі, до Лізиної прабабусі, до моєї бабусі у гості. Ми кожні вихідні стараємося до неї прийти. Все, поїхали. Були в бабусі з Лізою і прийшли на озеро. Їй дуже цікаво, тому що озеро все замерзло. Дуже-дуже красиво. Але вже пасмурно стало, тому біля озера дуже холодно. Біжимо додому. Ми трошки прогулювалися з Лізою, показувала вам на озері. А ще по дорозі до бабусі ми зайшли на пошту. Класно, нова пошта в нас робить і по неділям. Можна забрати посилочки. На цього разу в книгарні є. Я в основному на цьому сайті замовляю. Я замовила книгу, яку мені багато хто рекомендував. «Брама Європи» Сергія Плохія. «Історія України вісківських воєн до незалежності». Багато хто пише, що це саме хороша розповідь про історію України, самоточно і так якби відсторонено правдиво. Я почитаю і в книги місяця після того, як в лютому буде, надіюся, встигну дочитати «Чому нації занепадають», книга березня буде «Брама Європи». Просто неймовірно цікаво саме про історію країни зараз знову оновити свої знання. Я не змогла пройти мимо, замовила ще 4 розмальовки Color Zen. Одну з цих розмальовок ми з вами малюємо. Я трошечки поцікавилась арт-терапією, для мене це самий простий варіант. Кольорові ручки, ще хочу собі купити фломастер кісточки і розмальовувати саме цей Color Zen. Подивіться, яка краса, одна з цих розкрасок у мене на подарунок і 3 ще собі, тому що дуже сильно допомагає знімати стрес. А якщо вам буде цікаво, покажу, які в мене там ручки, фломастери, розкраски є, колекція. В окремому відео про арт-терапію, яка допомагає мені. А та, тут 66 гривень, 48 розмальовок. Тут йде така хороша картонка, на якій дуже зручно малювати. І ручками виходить дуже гарно, і олівцями. У мене в шорцах є, у мене трошки інша є розкраска. І там є. От ви можете подивитися малюнки, просто вау. Неймовірно мені сподобались. Саме ці Color Zen можу порекомендувати. Взяла навіть на подарунок. Таке невелике замовлення у мене було в книгарні «Є». Також на пошті ще сьогодні забрала невелике замовлення гель-лаків. Я вже говорила, що роблю гель-лак вдома собі сама. Ось в мене такий патріотичний вийшов, це з новими лаками, дуже хороша якість саме цих. Коті гель-лаки знають грішити тим, що деякі погано наносяться і носяться. Жовтий і голубий з цих просто шикарні, дуже густі, як ви бачите, 2 слої, як нанеслось. Кожен гель-лак коштував 135 гривень, ну мені вистачає раз на 10 нанести кожного на нігті, тобто один раз робити вдома гель-лак коштує десь 50 гривень. Ціни будуть рости, тому встигла. Ось такі кольори замовила. Дуже гарні, це мав бути бузковий типу цього, новий, що більш рожевий. Але на весну, думаю, буде добре. Ось такі номерки, жовтий, голубий і цей рожевий. І дуже рекомендую 20CM. Тут тільки змінилась упаковка. Це абсолютний нюд, якщо ви любите. Подарунок за замовлення мені поставили ось такі наклейки для нігтів. Наступного разу буду пробувати. Зараз просто хотіла. Ось такий.
Ось таке замовлення. Рекомендую також спробувати робити гель-лак вдома. Це дуже легко, дуже просто. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях. Буду детально розказувати, як робити гель-лак вдома, і виходить набагато-багато бюджетніше. І плюс економія часу. Всім доброго ранку, понеділка. Так, добре, у нас цілу ніч було світло, зараз тепло. Сьогодні в день вже світло буде набагато менше, мені завжди світло менше. Але у нас на вулиці мінус 11, і хоча б трошки зігрілося, плюс от прокидаюся і буду робити каву при світлі, це вже просто кайф. А зараз покажу вам от вчора вечором розмальовку. Розмальовувала першу, це з Color Zen. Ще вам вчора показували, купляла Японія. Ми з Лізою сідаємо і вдвох малюємо. Вона свої розмальовки, я свої, і дивимося якийсь фільм. Дійсно, дуже-дуже допомагає знімати стрес. Спробуйте щось помалювати. Використовую поки що ось такі олівці. Я вам показувала, брала в епіцентрі. І в мене зійшла моя розсада. Я не знаю, як довго вона проживе. Я садила її ще 28 січня. Зараз дуже сильні морози, але ось тут мої огірочки, помідорки. Подивимося, хоча б декілька виживуть, уже буде добре. Якщо що, там у кінці лютого пересажу нові. Вже стаканчики підготовлені. Вирішила вам показати ще раз ефект від оцієї штучки, не знаю, як це називати, ці бігуді. У мене от з резинками, і окремо брала таку штучку з Aliexpress. Всього вийшло десь 150 гривень, дуже зручно. Трошки спреєм змочувалося, накручую десь на 2 години, і хороший об'єм, трошки укладка. За 3 години десь уже от так виглядає і тримається. На другий день буде ще легкі хвилі і об'єм хороший. Єдине, що мені потрібно, якщо ви знаєте якийсь хороший спрей, щоб саме держав кудрі, але при цьому не пересушував волосся. Тому що просто звичайним для, ну, поки що розгладжую, для захисту від температури використовую. В ньому теж трошки є стайлінгу. Але, ну, в принципі, має місце бути, не перепалюється волосся, взагалі супер. На вулиці дуже гарна погода, у нас сонечко, правда, сильний мороз. У мене вже більше настрій йти на вулицю, щось на вулиці робити. От я вам показувала, замовила нові гель-лаки від Коті і зробила ось такий жовто-голубий манікюр. Дуже мені подобається, вже прям робить такий весняний настрій на початку лютого. Вже розсада моя вийшла, огірки, помідори, я там ще пробувала перець садити, мав вийти, і укроп, щоб у мене ріс на підвіконні. Подивимося, чи вийде, чи все виросте. І вже, думаю, у березні будемо виходити на вулицю, щось сажати, буду вам теж показувати. Ви займаєтесь розсадою, бо, ну, у нас всі знайомі садять в кінці лютого. Я чисто для експерименту спробувала цього року в кінці січня. Не виросте, можна в кінці лютого посадити інші насіння. Ну, ви бачили, вже все зійшло. Подивимося, що буде з цією розсадою далі у мене на підвіконні. Буду вам в кожному влозі показувати, як вона росте, не росте. На цьому, напевно, буду вже закінчувати це відео. Якщо сподобалось, вас вподобайка. Всім па-па-па-па!